Кіровоградські моряки повертаються. Дев'ятеро наших земляків, членів екіпажу десантного корабля «Кіровоград», сьогодні дістануться додому. Про це на апаратній нараді повідомив голова обласної ради Олександр Чорний-Іваненко. Посадовець розповів, що командир судна вирішив підняти російський військовий прапор. 22 члени екіпажу зійшли на берег з метою покинути Кримський півострів. Серед них 19 військовослужбовців з Кіровоградщини. Вони будуть доставлені на Кіровоградську, територію Кіровоградської області. На жаль, це так. Мається на увазі, що наказ був не виконаний. І ті всі розмови щодо того, що невідомо, які накази. Наказ був один – триматися, як це виконував Ольшанський, як це виконував Черкаси.